Лікар-реаніматолог Сергій Васильєвич благає не показувати його спотвореного обличчя. В чоловіка черепно-мозкова травма, переламані ребра та численні гематоми. З десяток оскаженілих молодиків серед ночі вдерлися в лікарню. Почали збивати, таскати за волосся. Не хотіли, щоб допомогу оказували їхнім товаришам, хто п'яний був там, запоя пив там, хто-то пив. Ні. 20-хвилинне знущання з людини в білому халаті зафільмували камери спостереження. Втім, оприлюднити це відео медикам заборонила поліція. Жахливі кадри, беззаконня, переповідає керівник закладу. Зарвались в реанімацію, зламали двері і намагалися виволочити оттуда доктора, реаніматолога. Доктора збивали і також на прийомному покої. Була визвана міліція, яка приїхала зі слов дежурного врача через 40 хвилин. Не на камеру свідки розповіли. Правоохоронці знали, що того вечора у власному ресторані свій день народження бурхливо відзначав місцевий кримінальний авторитет. Утім, через резонансне побиття лікаря поліція таки відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Лица, причинивши тілесні повреждення і хуліганські дії, нами встановлені. Максимальний строк – там обмеження свободи до 5 років, або лишення свободи до 4 років. Хоча нападників було з десяток, каже, постраждали, а ось підозру висунули лише двом. Тим часом реанімаційне відділення першотравенської лікарні вже завтра може зупинити свою роботу. Вот сейчас у нас в отделении остался один доктор-реаниматолог, а мы работаем круглосуточно. Мы сейчас лишены возможности оказывать качественную медицинскую помощь. Не на камеру інші лікарі, які чергували тієї ночі, розповідають, що бояться за своє життя. Медики отримують погрози від місцевих братків. Серед вимог – відмова свідчити проти нападників. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.